його розгортати ось так. Практично верх ногами тут залежає столик. Є винос. Вперед-назад. Апарат повністю підлаштовується під пацієнта, під його положення. Так розповідає про новий апарат «С-Дугу» і демонструє його можливості завідуючий ортопедо-травматологічним відділенням Хмельницької міської дитячої лікарні Сергій Гузенко. Каже, налаштувати його можна під будь-яке положення пацієнта. Електронно-оптичний перетворювач – це рентгенівський апарат, який за допомогою рентгенівського проміння відносно невеликої потужності дає можливість робити знімки під час операції з невеликим відносно променевим навантаженням і контролювати роботу нашу під час операції. Цей апарат дає можливість проводити ряд оперативних втручань безпосередньо під контролем самого апарату і слідкувати на моніторі ход операції, відслідковувати на моніторі ход операції. Сергій Гузенко додає, хірургами постійно впроваджуються нові сучасні методики лікування і травм у дітей із захворюванням опорно-рухового апарату. Це лікування плоскоступості малоінвазивними і малотравматичними методиками. Це лікування кісткових кіст будь-яких локалізацій, розмірів з застосуванням кісткової пластики. Це блокування зон росту і керування ростом кінцівок. Наявність такого апарату сучасного надає нам впевненості і дає змогу розширити як асортимент операцій, так кількість операцій і значно покращити якість нашої роботи. Якщо порівнювати, скажімо, оперативне втручання у дорослої людини із операційним полем у особливо маленької дитини, то ви розумієте, наскільки чіткою, точною, сучасною, досконалою повинно бути обладнання. Щоб ми покладалися не тільки на уміння наших хірургів, на їхню майстерність і на їхню інтуїцію, але якщо вона буде підкріплена відповідним сучасним обладнанням, то це вже дійсно буде той рівень, до якого ми прагнемо. Рівень сучасних клінік. Апарат придбано за гроші з міського бюджету, розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вартує вона практично 2 мільйони гривень. 1 999 000. При плануванні бюджету на 2020 рік ми планували придбання обладнання, яке би нам дало можливість більш широко, більш активно працювати з Національною службою здоров'я України. Тобто перевага була саме на те обладнання, яке дає можливість надати більше послуг. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.